Подвійне вбивство сталося в цьому будинку. В квартирі працюють криміналісти та поліцейські. Увесь 9-й поверх, на якому розміщена квартира вбитих господарів, залитий кров'ю. Що сталося тієї ночі, з'ясовують слідчі, та сусіди розповідають, що подружжя переїхало в Чернігів з Росії близько 14 років тому. Я, наскільки знала, це папа з дочкою і папіна сестра. Це я. Тепер говорять, що вона взагалі у них прийомна. Я не знаю, де правда. Вроде якобы мама у нее умерла давно. Воспитывали ее папа и папин, ну и тетя. Они жили в одном доме. В одній квартирі. В одній квартирі, да. Всегда здоровалась. Останнім часом сусіди помітили кардинальні зміни у зовнішності 23-річної дівчини. Там, там коротко стрижена була і після коси длинної. Не знаю. Втім, родину характеризують з гарної сторони. Вони завжди були активні у громадському житті будинку. Неадекватної поведінки за подружжям не помічали. Чоловік, по мені, він нормальний, адекватний. Все. Боря, привіт, як діла? Щоб він там, ну, що в нас може бути? Випівав там, п'яний? Ні, я такого не бачив. В принципі, нормальний чоловік. На собрання приходила все время. Вона і він приходив. І ще питання, от, які ми вирішали, вони... Ну, приймали участь активно в этом. А так більше. Від численних ножових поранень подружжя загинуло. Жінка в квартирі, чоловік намагався покликати на допомогу сусідів та не встиг. Помер на сходовому майданчику. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Також із цієї квартири до місцевої лікарні була направлена сколота різаними ранами кісті та ключиці. Дочка, саме мешканців даної квартири. В подальшому за вказаною адресою прибули слідчі оперативні групи Чернігівського відділу поліції, обласного управління поліції, відповідно керівництво та колеги з прокуратури. Потужна група експертів працювала і працює в даний час. З численними ранами рук та передпліччя дівчину шпиталізували в другу міську лікарню. Нині вона перебуває в реанімації без свідомості. Поруч із відділенням чергують слідчі. Хочуть опитати єдину, що вижила із родини.